Телеканал КРТ представляє. Не знаю, там мільйон, ну це настільки великі гроші і витрачати на якийсь вірус, якщо можна, в принципі, другий Шулявський міст побудувати. Тому що я не можу цю тему відпустити, і пана Кличко теж, бо він такий у нас веселий мер, от, тому що 150 метрів моста обійшлися 1 мільярд гривень, це 1000 мільйонів. І я якщо порахував, то 1 метр моста 6 мільйонів 500 тисяч гривень вийшов. Ну, от такий дорогий бетончик. Це наномост. Это просто при изготовлении этого бетона использовать технологии гидности. То есть, если вы посмотрите под микроскоп, то каждая молекула этого бетона в трезубчики складывается. А поскольку мы страна рекордов по трезу, у нас самые большие трезубы из сена, из сала, из арбузов, из голых тел. Бо немає вже грошей на те, щоб вставити вставну челюсть. Ну, да, да. В принципе, да.